Дорогі глядачі, приємно вас вітати. Я називаюся Юрій Луговий, режисер і продуцент фільму «Окрадена земля». Цей фільм був зроблений з нагоди 75-ліття Голодомору. Я раніше працював над другим фільмом про Голодомор, але то було на 50-ліття. Різниця між тими фільмами є, що Україна стала вільна. В той час, як ми робили «Harvest of Despair» або «Жнива розпачу», ми не мали можливості піти до тих регіонах. Ми не мали тих архівів, що я знайшов для «Окраденої землі». Ми не мали доступу до фільмових архівів в Києві. Ми так само не мали доступ до документів. Багато нових науковців з'явилися зацікавлені в темі Голодомору. В 30-х роках, як хтось згадував про голод, то був розстріляний або родина була зупинилася в гулагах. Я називаюся Адріана Лгова, і я була головний оператор фільму «Окрадена земля». Я лише скінчила мій бакалавріат в Communication Studies у Concordia University в Монреалі. Я вроджений в Бельгії, студіював кіно і французьку літературу. Я є член Канадської академії кіна і телебачення. Я вже понад 35 років є в фільмовій індустрії. Було дуже цікаво працювати над цим фільмом, але часом було тяжко слухати то все, що свідки говорили. Деякі говорили про людоїдство, чи часом вони були одинокі, що залишилися живі в їхніх родинах. Це було дуже тяжко емоційно над цим працювати. Це була дуже тяжка тема. Працював над другими фільмами, так «Freedom had a price», то є про в'язні в Канаді 1914 року до 20-го року, деякі навіть 2 роки після Першої світової війни сиділи в таборах. Було їх понад 5 тисяч, і причина їх арештовування було, що вони мали австрійські папери, більшість з них була приїхала з Галичини. Я пам'ятаю, коли ми були в Харкові, ми мусили носити дуже тяжкі валізки, понад 25 кіла кожній руці, 5 поверхів, не було ліфту в апартаменті, і ми мусили це робити часом 4 рази на день, і чи більше. Ми майже нічого не їли, ми майже не спали, і ми всі були дуже змучені. Теж працював над фільмом «Береза Картузка». То є, пояснює фільм від Версальського договору аж до 1939 року, стосунки між українцями і поляками. Поліційний блок стоїть у руїнах. Це головна квартира жорстокого коменданта табору Болеслава Грефнера, який щоденно одержує звіти про в'язнів і таборову сторожу. Він відомий за свої слова, що повісив би кожного українця і посік би на куски всіх, що в таборі. На жаль, в той час, між 34-м і 39-м роком, були засуджені українці і вислані до Берези Картузької. Там дуже знущалися з нашими інтелектуалами. Кожного в'язня беруть на переслухання в поліційному блоці. Часом його вішують за ноги і б'ють 3 дні і 3 ночі. Той фільм виграв в Тексасі, або Техас, так як ви кажете, в Юстон, першу премію, то є платином. І так само 2 другі нагороди в LA Real Film Festival. І ми дуже горді, що тепер про Березу Картузьку в'язнів не будуть забуті. У селі Малавоча, Харківська область, ми зустрічалися з 2 жінками, що були також свідками Голодомору. І вони мене запиталися, звідки я знаю українську мову. Я їм розповіла, що я навчилася в Канаді і що батьки мене навчили. То їм це було дуже цікаво і вони були трохи зашоковані, що в Канаді говорять по-українськи. І так, тут в Канаді говорять по-українськи, у нас є понад 1 мільйон українців, і ми пробуємо зберегти мову і культуру. Ще виграв 1 премію, що я дістав від президента Ющенка нагороду за заслуги 3-го ступня. Я хотів ще подякувати Ніні Лапчинській, що була наш координатор в Харкові і в Донецькій області. Я дякую тобі за співпрацю і за незабутні моменти зі свідками. Бажаю вам всім успішний показ і привіт Ніні Лапчинській.
Тут Ніна, дякую і папа, і бажаю вам гарного показу.